Масово, весело та гамірно – так починається легкоатлетичний крос. Від Палацу культури стартували цілі шкільні делегації. Хлопці, дівчата, викладачі фізкультури, подекуди, директори шкіл і батьки. Головне – не швидко, а красиво і без травматизму. Дев'ятнадцять шкіл і сотні учасників. В недільний день на стадіоні яблуку нема де впасти. Замість звичних ігор та змагань тут показові виступи з секції спортивних шкіл. На полі борці, боксери, теквондисти, футболісти. Одночасно у спортивній залі баскетболісти та волейболісти демонструють зразкові тренування. Спортсмен має бути не лише спритним і витривалим, а й обізнаним. Знання історії Олімпійських ігор, їхньої символіки та героїв обов'язкові. Тож практичні навички учасників оцінили під час забігу, а теоретичні – на вікторині. За кожну правильну відповідь нагороджували справжнім щоденником олімпійця. Коли і де проходили перші юношеські Олімпійські ігри? Крім індивідуальних нагород, учасники отримали подарунки для шкіл – баскетбольні м'ячі та шахові набори за масовість та злагодженість. Діти розходяться задоволеними, організатори теж. Кажуть, перший млинець не комом. Все, що ми запланували, ми виконали. Ну, немножечко були, звісно, збої. Вперше ми проводили таке мероприятие. Я надіюсь, в следующий раз воно вийде інтересніше і швидше пройде. Одне із завдань заходу – реклама секції обох дію США. Традиційно, що осені вони набирають до себе дітей. Тому до Олімпійського дня приготували своєрідну презентацію. Ребята отримали інформацію, а їх не зі слов, вони хоча б побачили, які види спорту, як діти займаються, яка форма у них, що можна отримати. Тобто інформацію отримали о том, де можна займатися спортом, і які види спорту культивуються в місті. Заохочені успіхом першого заходу, організатор обіцяє зробити його традиційним, щоб щовересня разом із школярами вшановувати нові перемоги українських олімпійців. Ірина Койбіда та Ігор Мухін, новини телекомпанії «Луч».